24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Дар'я Коломієць, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день. День початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні! Усім привіт! Мене звати Дар'я Коломієць, я засновниця музичного додатку Music Cures, діджейка, музична продюсерка і ведуча. П'ята ранку 24 лютого для мене розпочалася з дзвінка від моєї сестри. Я вже досить довго практикую не спати з телефоном в одній кімнаті і до якихось передбачень Байдена про війну і попереджень про 16 лютого, я навіть ставила телефон в режим, в авіарежим, аби мені взагалі не можна було дотелефонуватися. Але коли розпочалися всі ці історії про тривожні валізки, бункери, я вирішила не вмикати функцію авіарежиму, давати можливість мені дотелефонуватися, але все одно залишала телефон у сусідній кімнаті, не біля ліжка. Я добре пам'ятаю, як мені почав вібрувати цей телефон на всю квартиру. І перша моя думка, навіть не відкриваючи очі, була про те, що ага, значить, почалося. Я підбігла в іншу кімнату, взяла слухавку, і моя сестра, яка мешкає у Черкасах, сказала: «Даша, Київ бомблять, прокидайся». Андрюшці, це її син, мій племінник, який живе на теремках у гуртожитку, їх розбудила комендантша, сказала: «Вдягайтеся, розпочалася війна». Я пам'ятаю свою першу емоцію, я була зла, що мене розбудили. Я подумала: «Блін, я так солодко спала». Потім я підійшла до вікна і почула, і побачила вибухи. Справжні вибухи, такі от, ну, які я раніше бачила в «Бандіані», чи там з Томом Крузом, чи у всіх фільмах. А тут я, виглянувши у своє вікно, побачила це. Я живу у центрі Києва. Коли я розмовляла зі своєю сестрою Катою, я загубила капу. Капа – це такий захист на зуби, який мені виписала моя стоматологиня напередодні. І другу ніч, лише другу ніч, я в ній спала. Капа – це така штука, яку я вдягаю на нижню щелепу для того, аби мої зуби вночі не стиралися. Останнім часом, ну, якби вони стали стиратися через стрес. І виявляється, що вночі багато з нас проявляє цей стрес і, стискаючи щелепу, власне, з'їдає свої власні зуби. Так як з'їдати свої власні зуби дуже дорого, а мені не хотілося ніколи робити ніякі штучні штуки до себе в рот, тому я погодилася спати в цій капі. І коли я розмовляла зі своєю сестрою, я цю капу загубила. Вона впала в мене десь під ліжко, і перші 30 хвилин війни, яку я вже, блін, почула, я шукала свою капу. Реально, я шукала свою капу. Це річ, яка мені зовсім не потрібна на війні. Та? Це не частина моєї тривожної валізки. Але я так стала на коліна, і тупо півгодини я не могла робити нічого. Я сама собі балека казала: так, стоп, спочатку я знайду капу, а далі все вирішимо. Звичайно, в цей момент в мене вже розривався, червонів телефон, через те, що телефонували мої друзі, знайомі, всі, хто кудись намагалися виїхати. Ну, вказали: давай виїжджаємо, їдемо кудись за кордон, їдемо на захід. Я кажу: підождіть, стоп, мені треба знайти капу. Далі я зателефонувала своїй мамі і
запитала, як ситуація в Черкасах, вся моя сім'я мешкає там. І продовжувала шукати, блін, свою капу. Далі я підійшла до балкону. Я живу в квартирі, в якій вікна виходять на різні сторони вулиці. І я побачила одразу, як маленькі діти, батьки з пакетами, з валізами, з рюкзаками починають пакуватися у свої автівки. І у нас такий великий бусик стояв у дворі завжди, такий примітний. І у нього вже почали пакувати тварин, дітей, сім'я, вода. Я добре пам'ятаю той момент, коли я на них дивлюся і розумію, що я нікуди не хочу їхати. Я напередодні заправила свою машину, у мене є авто, де я з попереднього сету, який був в понеділок, на дні народження Марини Круть, де я залишила свої навушники, флешку, вініли, тобто свій такий музичний набор, на случай, якщо що. Класна тривожна валізка, правда? Навушники, флешка, вініли, щіточка для того, аби чистити вініли. Просто супер. На війні те, що треба. Да? Ми тепер це знаємо. Я стояла як вкопана. Я реально не могла відійти від балкону, знаючи, що я зараз нікуди не хочу. Далі я пам'ятаю, як я відкрила на телефоні різні новини, і моя подружка Оля, яка мешкає в Америці у Сіетлі, написала мені: «Даша, Росія напала на Україну, прокидайся». І найперші повідомлення, насправді, я отримала від людей, які знаходились за кордоном. Тому що в них не була ніч, і вони, мабуть, моніторили те, що відбувається у світі зараз. Далі я так і не знайшла свою капу. Я почула першу сирену. Першу сирену у своєму житті. Першу сирену, яку тепер я знаю на пам'ять. Першу сирену, під час якої я тепер вмію вибігти за 30 секунд до укриття. А це була сама перша сирена, дуже тривожна. І тут моє тіло проявилося не як зазвичай, тому що зазвичай моє тіло в екстремальних ситуаціях починає бігти, летіти, вирішувати. А я тупо продовжувала шукати або капу, або светр, я не знала, що вдягнути. Я вважаю, що, мабуть, моє тіло в цій ситуації просто заморозилося. Це, до речі, було вперше. Але я й вперше переживала війну і переживаю. Я взяла рюкзак, у якому у мене були документи, зарядки, і спустилася вниз для того, аби знайти укриття. Напередодні я прочитала на під'їзді листочок, який був там наклеєний, про те, що: «Шановні мешканці, ваше укриття знаходиться по такій-то адресі, тобто не на моїй вулиці. І для того, аби взяти ключ, вам потрібно подзвонити по такому-то номеру. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю до 17:00. Я пам'ятаю, коли я бачила цю листівочку у себе на дверях під'їзду, я думала: ха-ха-ха, оце да, війна розпочинається, і ми ще будемо кудись іти за ключ. Ключем, да, поки нас бомблять. І тут що? І це ха-ха-ха спровидилося. Я спускаюся вниз, ніякого укриття немає. Я заходжу у двір, бачу вже потрошечку скупчення людей, це світанок, я нагадую. І я не можу знайти укриття. Якийсь підвал, все закрито, люди з рюкзаками, дітьми, собаками нічого не можуть знайти. А на моїй вулиці є прекрасне кафе, яке я дуже люблю. З міркувань безпеки я, поки триває війна, не хочу і не буду називати, де це все знаходиться. І власниця цього кафе живе на поверх вище. І я їй пишу: відкри, будь ласка, кафе, розпочалася війна, нас бомблять, нема куди йти. І вона його відкрила. І усі, хто туди міг, туди зайшли. Це кафе стало для нас нашим імпровізованим бомбосховищем, тому що насправді бомбосховища на районі у мене немає. Я пам'ятаю, що тоді до мене ще зовсім не доходило, що відбувається. Я знову повернулася в квартиру для того, аби зібрати думки, зрозуміти, хто куди їде. Всі, хто мені не телефонував, казав, що потрібно обов'язково виїжджати. Я зовсім не хотіла,
Потім ще я побачила, які затори на виїзд у Київ відбуваються. І я заклякла. Я просто тупо заклякла, не розуміючи, що мені робити. Але точно знаючи, що кудись бігти я зараз не хочу і точно не буду. Це було настільки сильне усвідомлення і відчуття, що мені здається, його б тоді ніхто не збив. Та, ну, говорять, що кожен з нас насправді знає, що йому робити як найкраще, і тоді я в цьому впевнилась на всі 100. Мені написала моя сусідка з верхнього поверху, з якою ми бачилися усього декілька разів, про те, що можна я до тебе прийду. Я сказала, так, звичайно. Ми почали групуватися вулицею, районом, або якось не бути одними. Тоді ми почали вмикати... В мене немає вдома телевізійного стріму. Ми вмикнули Ютуб для того, аби подивитися якісь новини. Здається, це був канал «Рада». І починали слідкувати від з тим, що відбувається. Зараз вже більше 2 тижнів війни, коли я записую цю історію, коли я нею ділюся. Ми ніхто не очікував, що це, бляха, станеться так. Ми ніхто не очікував, що мирне населення, діти, всі люди без розбору будуть винищуватись. Що це буде жахливе терористичне кровопролиття тут, в центрі Європи. Що ніхто не прийде нас рятувати. Я ніколи в житті не могла уявити, що я в такому буду жити. Той перший день, і зараз я розповідаю, знаходиться у мене прямо в грудях. І я пам'ятаю, що перші 2 дні я якось не плакала, нічого. Ще першу ніч я ночувала у себе в квартирі, далі я вже ночувала в укритті. І коли я зупинилася в укритті з багатьма невідомими людьми для мене, незнайомими, точніше. І ми усі спали на підлозі, обіймаючись, аби гріти одне одного, бо було дуже холодно. Взяли всі ковдри, які хто мав вдома, і всі в обіймах засинали. Я пам'ятаю ту першу ніч в укритті, коли я почула, як все бомбиться, як все літає, як все гримить. Я вже бачила кадри розрушених будівель. І я пам'ятаю, як у мене почався панічний приступ, коли мені захотілося дуже сильно ревіти. І я собі це дозволила. Я прям почала ревіти так, як в мультику, коли прям з носа все випливає з рота. І тоді вперше в житті я відчула, як моя щелепа і моє тіло трусяться без перестану. Причому не так, що спокійно трусяться, і тільки я це відчуваю. А трусяться так, як, о, знову ж таки, в мультику. Знаєте, коли малюють мультики, так гіперреалізовано це зображають. Отак от я себе відчувала максимально. У мене так клацали мої зуби. Прямо так. І я дуже вдячна людям, які тоді опинилися поряд, почали просто мене обіймати, гладити, якось не казати «заспокойся», та «що ти», та «будь ласка» і тралі-валі. Мені здається, тоді я відчула цей страх. І перші дні, ну, мені було дуже страшно. Ну, страшно, бо я не хотіла помирати, я не хотіла, аби помирали мої близькі, як і зараз. Тоді вже я усвідомила, що меж у Путіна, у Росії, у армії у них немає, що зупинятися вони просто так не будуть, що кровопролиття починається без розбору. І я пам'ятаю, що мене заспокоїло, хочу з вами поділитися. Мене заспокоїло, коли я написала близьким друзям з-за кордону про те, що я хочу, аби відбулося з моєю творчістю і всім тим, що я зараз маю, якщо я не прокинуся завтра. Я ніколи не робила таку історію, я не можу навіть назвати це заповітом. І
коли я написала про те, що ось там діджитально лежить музика танцюри мого проєкту, мої чернетки, я дуже хочу, аби вони були випущені у світ. Ось там я хочу, аби продовжувалась робота Music Cures, де транслювалася музика на весь світ, робилися проекти. І коли я про всю цю творчість і про свої усі ці бажання розказала, ви знаєте, мені стало легше, набагато, набагато. От, зараз я щаслива від того, що я тут є, я в Україні. Знову ж таки, нікуди бігти мені не хочеться, зовсім, зовсім. Якось я не можу наразі полишити країну, коли її роздирають, коли її б'ють, коли вона хворіє, коли усі ми хворіємо. Я якось не можу. При тому всьому я розумію кожну людину, яка приймає те чи інше рішення. Я ще раз вважаю на 100%, що кожен з нас має воювати на своєму фронті, на тому фронті, у якому він найсильніший. Хтось інформацію, хтось клавіатурне військо, хтось тримати рушницю. Хто не вміє тримати рушницю, не треба її тримати, аби не нашкодити. Хтось десь їхати влаштовувати ком'юніті, розселяти емігрантів, допомагати матеріально, допомагати фізично, допомагати ментально, когось просто обіймати, оберігати свою сім'ю. Варити їсти для сім'ї, варити їсти для вулиці, купувати продукти для людей, які не можуть це зробити, влаштовувати акції, банити російські фейки. Кожен має бути там, де він найсильніший зараз. Що я не можу зараз прийняти і зрозуміти, це байдужість, коли людина не робить нічого. Одна справа, коли вона не може робити, да, через ментальний, фізичний біль, а інша справа, коли просто гортаються новини, нічого не робиться. Я вважаю, що кожен з нас зараз може і має воювати на своєму фронті, і тільки так ми переможемо. У тому, що Україна переможе, у мене немає зовсім сумніву. Я тільки боюся за кількість втрат і як надовго це може затягнутися. Я не знаю особисто. Я не знаю. З кожним днем я відчуваю різні емоції, їхній спектр за один день, ніби за рік. Тому я вирішила почати робити ці щоденники війни, аби ми з вами не забували. Аби ми з вами ніколи не забували те, що з нами сталося. Те, що на нас напали. Те, як ми себе почували, те, як наше тіло реагувало, те, як реагували наші рідні. Я хочу кожного обійняти, хто зараз слухає цей подкаст, хто зараз слухає цей запис. Якщо ви хочете поділитися своєю історією, будь ласка, я вас прошу, ви можете це зробити. Ви можете записати такий самий голосовий файл, відправити його в чат «Мої PJ онлайн». І поділитися з нами усіма. Я вас обіймаю. Слава Україні! Будь ласка, тримайте свою віру, тримайте енергію. Все буде добре. Все буде Україна. Я вже мрію про наші святкові переможні танці. Я вже починаю всередині себе формувати плейліст. А зараз воюємо. Відстоюємо свою землю, хто як може. Я вас обіймаю, я вас люблю. До скорої зустрічі.